Дивіться у цьому випуску. У Криму затримали ще одного мусульманина. Наш брат Ремзи Бекиров був задержан. У Києві відкрили ресторан на Алеї Небесної Сотні. Все-таки люди погибли на этой улице и веселиться. У Москві просять звільнити учасників акції 26 березня. Как это так? Если люди собрались высказать свое мнение, это их право. Доброго вечора. Час новин на телеканалі АТР. 30 березня, 1127-й день анексії Криму. У студії Ескандер Маметов. У Криму затримали кримсько-татарського активіста Ремзі Бекірова. Його звинувачують буцімто у публікації в соцмережах заборонених матеріалів. Окупаційний суд призначив йому 3-денний арешт. Адвокати оскаржуватимуть це рішення. Зранку Бекіров разом з ще одним активістом Османом Аріф Маметовим прибули до так званого центру Е на запрошення забрати особисті речі, вилучені у них під час затримання 21 лютого. Тоді у Кам'янці відбувався обшук у іншого мусульманина Марлена Мустафаєва. Співвітчизників, які прийшли його підтримати, затримали силовики за начебто порушення законодавства про проведення масових заходів. Бекиров Ремзи задержан по статье 20.29 о том, что он якобы разместил какой-то там пост в сети ВКонтакте. И насколько я знаю, Ремзи Бекиров удалил свою страницу, и сейчас вот он в шоке, как эта страница опять появилась, вообще непонятно. Вот такие чудеса происходят у нас здесь в Крыму. Новим заступником голови адміністрації окупованого Сімферополя став кримський татарин. Расім Умеров до 2014 року працював начальником управління правової та антикорупційної роботи Міністерства аграрної політики і продовольства Криму. Після анексії обійняв посаду заступника начальника управління правової роботи та внутрішнього контролю, завідувача відділом правової роботи Міністерства сільського господарства окупованого Криму. Хотелось бы сначала вникнуть в проблематику. Для меня это новое направление. Я имел опыт работы в Республиканском комитете по делам межнациональных отношений. Но в любом случае время меняется. Будем вникать. По образованию я юрист. Очень много проблем, которые сталкиваются с тем переходом на российское законодательство, которое сейчас идет. Он прошел отбор, с администрацией общался, в комитетах он был, с депутатами общался. И видно, что у него есть желание, есть стремление. И те направления, которые он будет курировать, конечно, они сложные, они ответственные. Посмотрим. В Україні хочуть заборонити аборти, а штучне переривання вагітності пропонують робити лише за медичними показаннями або якщо жінка була зґвалтована. Таку пропозицію висунув народний депутат України Дмитро Голубов з фракції Петра Порошенка. Відповідний законопроект був зареєстрований у Раді 27 березня. Нині у Цивільному кодексі України діє норма про те, що штучне переривання вагітності до 12 тижнів може здійснюватися за бажанням жінки. Переселенці, які отримують пенсію, мають пройти ідентифікацію до травня. Міністр соціальної політики Андрій Рева повідомив, що в Україні ухвалено рішення про здійснення періодичної фізичної ідентифікації переселенців з окупованих територій. 440 тисяч переселенців отримали від Ощадбанку листи про необхідність такої процедури. Закон вимагає лише одного, щоб вона там перебувала не більше 60 днів. Тому що якщо вона перебуває більше 60 днів, вона втрачає статус внутрішньо переміщеної особи, відповідно, і виплати припиняються. І тому здійснюється періодична фізична ідентифікація цих людей. Вони боронять країну від окупанта, тому виділення земельних ділянок бійцям АТО гарантовано українським законом. 300 учасників бойових дій на Житомирщині вже 1,5 роки не можуть домогтися отримання хоча б клаптика землі. Детальніше розповість Ільвіна Сідбулаєва. 5 днів в Іловайському котлі, потім 3 у полоні. Олександр від початку російської агресії в Україні воює на Сході. Розповідає, аби боронити країну, їм видали лише автомати, коли проти них працювали артилерія і гради. За його спиною Іловайськ, Слов'янськ, Попасне і Дзержинськ. Завтра виїжджає у Северодонецьк. Проте, каже, складніші бої не там з ворогом, а тут, на мирній землі,
з українськими чиновниками. Каждый участник боевых действий, ему положено маленький кусочек земли. Атошников, как всегда, хотят в сторону отодвинуть. Мы воюем для того, чтобы здесь был порядок, чтобы здесь люди жили. Вот. Мы только за то, чтобы было все по справедливости. То есть, чтобы рейдеры не захватывали земли, потому что скупают богачи. 1,5 року Олександр та ще 270 бійців АТО не можуть отримати землю на Житомирщині. Кажуть, у 2015-му фірма АТК мала залишити землю, яку раніше винаймала. Саме ці гектари обіцяли розподілити між українськими бійцями. Коли останні підготували усі документи, дізналися, що ця фірма протиправно продовжила договір оренди, кажуть військові. От ці земельні ділянки, які вже порізані, розбиті хлопцям по ділянках по 2 гектари. Фірма АТК незаконно зареєструвала опять свої договори, які були в їх вже 10 років. Мін'юст 20.12.2016 року своїм наказом касує ці договори. Коли ми подаємо знову Держкомкадастру на другі накази, фірма АТК знову реєструє незаконним путем другого реєстратора. Учасники АТО прийшли в Міністерство юстиції. Спочатку стоять на вулиці, потім в коридорі, згодом їх запрошують до кабінету. На зустріч до військових вийшов Павло Мороз. Заступник міністра юстиції каже, що сьогодні їхні справи не розглядатимуться. І було прийнято рішення перенести засідання комісії. До рішення комісії немає сьогодні. Є рішення перенести засідання через те, що були подані додаткові документи, які потребують вивчення. Коли входить фірма і, допустим, нам 3-4 предлагают деньги, а потом еще, когда мы отказываемся, они говорят, что мы угрожаем их семье, ни один атошник боевой не пойдет на такое. Військові впевнені, це затягування часу. Що для того, щоб прийняти рішення по цьому клаптику 2 гектари, потрібно місяці чи роки. От ви представте ситуацію. Значить, ворог наступає, блокпост. І якби ми створили комісії, приймали рішення захищати державу і вас місяцями, значить, ми вже були десь під Львовом. Були. Ми рішення мгновенно приймаємо. За всю державу. Один командир-сержант приймає рішення, захищає всю державу. За секунду, за декілька хвилин. І ми з цим справляємося. Виділення земельних ділянок учасникам АТО та сім'ям загиблих воїнів гарантовано законом України. Зокрема, держава зобов'язується забезпечити їх землею для будівництва житла, садівництва та городництва. Ільвіна Цидбулаєва, Ельдар Ісматов, Заман, АТР. Ресторан на місці, де загинули сотні людей. У Києві на Алеї Небесної Сотні запрацювало кафе, з веранди якого видно хрести, квіти, вінки та світлини тих, хто віддав життя за Україну. Затишний і світлий. Так рекламує себе цей ресторан італійської кухні. Найголовніше, відзначають тут, зручність і затишок для всієї родини. Їх повинен створювати і панорамний краєвід з вікна. Так, обираючи м'ясо на грилі, можна розглядати згорілий будинок профспілок. А дивлячись на вінки та фотографії загиблих під час Революції Гідності, з'їсти котлети по-міланськи. Відкриття розважального закладу на вулиці, де люди склали життя за майбутнє України, обурило деяких киян. Все-таки люди погибли на этой улице, и веселиться на крові людей. Я лише би не сів би сім'єю обідати. І з однієї сторони повага до цих людей, які загинули, які поклали життя за нас, а тут просто відкрили ресторан. У нас в мене немає слів. Вулиця Грусті, а тут ресторан весілля, алкоголю. Час лікує, і нічого страшного в кафе по сусідству з алеєю пам'яті немає, вважає інша частина опитаних. Я думаю, ничего страшного. Ну да, жизнь идет, что теперь? Да, посмотрите, давайте тогда зверей этих уберем, что фотографируются. Я думаю, ничего страшного в этом нет. Я думаю, если рассуждать о том, где погибли люди, то почти практически везде они погибли. Трудно сказать, в наше время бизнес, понимаешь, деньги везде. Нечеловечно, но в наше время этого не избежать. Дізнатися в київській мерії, чи є у ресторану всі дозволи і хто їх узгоджував, поки не вдалося. Телефон керівника департаменту з благоустрою другий день не відповідає. В ресторані не погодилися показати документи.
Нет, я не буду никому ничего показывать. Ну, придите в любое другое время. Я никаких комментариев давать не буду. Номер телефона я вам тоже давать не буду, потому что это личный номер человека. Я не буду разглашать эту информацию. офис? Нет, Ну як ні? Роман, все. Ну, это бессмысленный разговор. Нам вдалося зв'язатися з директором ресторану, і в розмові вона повідомила, що власники допомагають грошима бійцям АТО і фінансують створення меморіалу. Це буде, цитата, покультурніше, ніж фотографії на вулиці. А поки ресторан готується до сезону, зараз тут встановлюють літній майданчик. Роман Спірідонов, Євгенія Слівко, Оксана Мінов, Існам Пінка, Заман, АТР. Хіджаб – обов'язковий атрибут мусульманки, яка дотримується канонів ісламу. Питання заборони хіджабу щороку стає дедалі актуальнішим. У низці країн, зокрема європейських, вже діє заборона на носіння хіджабу у публічних місцях. Демократична Україна, де нараховують до мільйона мусульман, не забороняє жінкам носити хустку, проте сповідниці ісламу все одно нарікають на утиски їхніх конституційних прав. Не перший рік українські мусульманки борються за право фотографуватися на документи у хіджабі. Чи мають вони таку можливість зараз, розповість у сюжеті. Анісі Марцинішиній скоро 17. Вона закінчує школу і готується до вступу в університет. Родина дівчини сповідує іслам. Для неї хіджаб – повсякденний одяг. Без нього з'явитися у товаристві чоловіків вона не може. С 9 уже начала носить. Ну, так еще до 9 лет тоже там, носила в мечеть, там, одевать хотелось. Це твоє личне желання? Ну да, за сестрой там смотрела, повторяла. Все там знакомые тоже носили, мне тоже хотелось. Мати Аніси Руслана не вперше зіштовхується з проблемою фотографій в українських документах. У неї самої та у її старшої доньки на фотографії в паспорті не покрита голова. У випадку зі своєю середньою донькою вона вирішила діяти більш рішуче. Вынесли какие-то нам документы, показали, что действительно разрешено, и сказали, вот такие требования к хиджабу. То есть 80% лица должно быть открыто, не должно быть тени, ну, не должно быть закрыта часть лица какая-то, и все, и нет вопросов, чтобы сфотографироваться в хиджабе. То есть они ребенка посадили, сфотографировали, все прекрасно, там она себя видела, как она выглядит, там платочек немножко поправили, чтобы было, ну, аккуратно, и все. У свою чергу в Державній міграційній службі стверджують, що досі немає відповідного дозволу для мусульманок, які дотримуються приписів ісламу. Тут вважають, що у хіджабі неможливо ідентифікувати жінку. Є відповідний державний стандарт, яким визначено, які саме фотокартки мають, ну, в якому вигляді має фотографуватися людина, яке має бути обличчя, розміри і інше. І це виключає взагалі фотокартки на документах, виключають наявність на голові будь-яких головних уборів. Муфтій Духовного управління мусульман України Умма Саїд Ізмаїлов не розуміє такої позиції. Якщо мусульманка вдягає хиджаб, тобто хустину, і вона постійно в ньому знаходиться поза межами свого дому, тобто на вулиці, там, в аеропорту, будь-де, і вона завжди так вдягнута, то мало би, і це було б доречно, щоб саме в такому одязі вона була і на фото у паспорті. Якщо вона завжди так вдягається, то її легше буде ідентифікувати саме у хіджабі. Конституційні норми гарантують права та свободи людини. Носити хіджаб і є особистим правом жінки. Юрист Едуард Багіров впевнений, що з цією проблемою можна і потрібно боротися. У випадку, якщо відмовляються робити фотографію, про це необхідно у письмовій формі повідомити у міграційну службу і вимагати пояснень, після чого вже з відповіддю посадовців звертатись до суду. Мы исходим из того, что какие нормы закона. В Украине есть запрет, прямой запрет. Если нормативный акт как прямым образом запрещает фотографироваться в хиджабах и получать заграничные паспорта? Покажите мне, пожалуйста. Если нету, то, соответственно, это право граждан фотографироваться. Это универсальное европейское правило и право граждан Украины. Разом з тим, на сайті державного підприємства «Документ», що видає біометричні паспорти та входить до сфери управління Державної міграційної служби, є зразки фотографій, ухвалених щодо паспортів. Там чітко вказані світлини жінок у хіджабі. Це стало можливим ще з 2015 року, коли українські мусульманки звернулися з петицією до президента України. У тому ж році вийшло внутрішньовідомче роз'яснення, лист та вимоги до фотокарток на документах, що все ж таки дозволяють жінкам фотографуватися у хіджабі.
хіджабі. Саме тому історія Аніси мала щасливий кінець. Зовсім нещодавно вона отримала біометричний паспорт. Они сказали, мы вас, конечно, сфотографируем, но пройдет лето, все. Ну вот, они меня сфотографировали, и, получается, мы 2 недели ждали, они не позвонили. То есть все было, прошло. И потом я пришла, получила через месяц паспорт. Все было, спокойно, никаких проблем не было. Українські мусульманки вже другий рік мають можливість отримати біометричний паспорт з фотографією у хіджабі, а от безпосередньо компетентне відомство чомусь про це не знає. Речник Держміграційної служби Гунько стверджує, що за 5 років його роботи у відомстві прецедентів у справах мусульман не було. Єлизавета Цереградська, Іслям Пінка, Ельдар Ісматов, Заман, АТР. Це всі новини на цю годину. Дивіться наступний випуск «Заман кримсько-татарської» з Муслімом Умеровим за 45 хвилин. Ефір продовжує програма «Бугун». У студію до Андрія Кулікова і Ілони Довгань завітає акторка Рима Зюбіна. Залишайтеся з АТР. Гарного вечора.